Тим часом польські поліцейські затримали чоловіка, який повідомив про імовірну смерть президента країни Анджея Дуди. Житель Варшави зателефонував до центру сімейної допомоги і заявив: сьогодні помер Адамович, а завтра може померти Дуда. Затриманого наразі тримають під вартою. Напередодні правоохоронці заарештували ще одного чоловіка. Той через свою сторінку в Твіттері погрожував мерам Познані та Вроцлава. 41-річного поляка звинуватили у розпалюванні ненависті.